Літо в самому розпалі. Сумські табори активно відкривають двері для дітей. Однак карантинні обмеження ніхто не скасовував. Як саме заклади організовують свою роботу, дізнавалась наша кореспондентка. Нещодавно в Сумах запрацювали літні табори. Минулого року у зв'язку з карантином вони дітей не приймали. Цьогоріч в табори Орлятку вже стартувала друга зміна. Звичайно, це обмеження відвідування батьків, це ті обмеження, які стосуються заповнюваності табору, тобто ми по максимуму не заповнюємось, тобто все одно якби дотримуємось тих норм, які потрібні. Антисептики, ігри на вулиці, обмеження для відвідувачів. Всі ці правила вже стали буденними для організаторів. Кажуть, що дітям такий відпочинок йде на користь. Ну, для дітей плюс чи мінус, я думаю, що це плюс. Особливо для маленьких дітей, які проходять адаптацію, стають більш самостійними і відсутність, напевно, батьків кожен день, навпаки, це плюс для них. Тому я вважаю, що так, карантин вніс свої якісь корективи, але взагалі-то ми, ну, я не можу сказати, що там дуже так вже і помітили, що є карантин. Самі діти в захваті від такого відпочинку у таборі. Вони залюбки поділились з нами своїми враженнями. То, що тут дуже прикольна, крута атмосфера і на дискотеках дуже весело. В таборі подобається відпочинок тим, що я на свіжій природі, тобто тут є друзі, з якими є нові друзі, з якими можна познайомитися. Мені подобається тим, що тут багато знайомств, у нас дуже всі подвіжні ігри, немає часу, коли просто ти лежиш. Ми граємо, у нас є общелагерне мероприятие, отрядне, де ми більше знайомимося, общаємося. Мені в лагері дуже подобається, тому що я можу знайти хороших друзів і тут дуже класно повеселитися. Тут весело, ти з друзями все время проводиш. Ну і дискотеки я люблю. Табір «Універ» вперше після карантину приймає своїх маленьких відвідувачів. Тут також діє низка заборон. Сторонніх та батьків на територію не пускають. Не дозволено санітарно-епідемічними нормами. То батьки на територію не пускаються. Є обмеження щодо щоденного температурного скринінгу дітей. Є чітко виписаний регламент вологого прибирання приміщень, нормативи щодо розміщення дітей в корпусах, в їдальні. Ну, тобто, і багато інших моментів, які регламентуються законодавчо. Їх і дотримуємось. Серед безліч розваг у таборі обирають відпочинок на вулиці. Постановою номер 5 санітарного лікаря визначено, що необхідно віддавати перевагу, щоб діти більше часу проводили на свіжому повітрі. Рухливі ігри на свіжому повітрі і, ну, якби проведення профілактичних бесід щодо карантинних заходів та необхідності їх дотримання. Загалом у Сумах працюють 5 заміських таборів, де діти можуть з користю провести літо. Новини СТС.